1 февруара 1931 року у селі Ракошино родився Володимир Микита карпаторусинської народності, заслужений художник України із 1975-го, народний художник України із 1991-го, маляр Закарпатської школи живопису. 4 февруара 1955 року родився Микулаш Дзурінта, словацький політик руснацького походження, бивший прем'єр-міністр влади Словакії і від июля 2010 року міністр заграниччя у владі Івети Радічевої. 7 февруара 1864 року у селі Ладомирів родився Антон Годинка, історик, етнограф, педагог, учений Карпаторусинського національного напряму. Пряшівський самосправний край схвалив гроші на реконструкцію музею модерного вміння Енді Варгола у Міжлабірцях. Енді Варгол – американський маляр, графік, фільмовий автор і ведуча особа американського руху поп-арт. Родився в американському Пітсбургу, був руснацьким іммігрантом, котрі походженням були із села Мікова. 17 февруара 1990 року в Ужгородському обласному домі профсоюзів відбулася установча конференція, на котру прибуло 324 делегати і 87 гостів. На цьому форумі учасникам було єдноголосно рішено вчинити обласне культурно-освітнє общество карпатських русинів і прийняти статут організації. У Міжнародний день рідної бесіди у школі села Петровці, Хорватія, відбувся 23-й шкільний літературний вечір руснаків 2023. Вийшов 4-й номер рочника «Альманах днешньої підкарпатської русинської літератури» за 2022 рік, на сторінках котрого літературні твори 19 авторів. Альманах присвячується воякам 128-ї окремої горно-штурмової бригади ЗСУ. Із 11 июня по 1 июля відбудеться 11-й річник Міжнародної літньої школи русинського язика і культури «Студіум Карпату Руденорм 2023», де буде вчитися руснацький язик, історія, література, культура і етнографія карпатських русинів. 20 февруара за сприяння голови Закарпатського обласного культурно-просвітницького общества словацьких жін «Довіра» Яни Дубаш і дипломатів Генерального консульства Словацької Республіки у Ужгороді відбулася дружня зустріча представників національних меншин нашого краю. Закликані були представники мадярської, циганської, польської, руснацької і жидівської національності. 21 февруара – Міжнародний день рідної бесіди. Представители круглого стола русинів Словакії і Русинської оброди зустрілися із уповноваженим влади Словацької Республіки про народностні меншини Лазлом Буковським. Із 24 на 25 февруара умер визначний словацький режисер Юрай Якубисько із руснацького села Койшова. «Єм єдин з вас», – говорив Якубисько. 25 февруара в конференц-залі Центра культури національних меншин Закарпаття відбулася презентація літературного зборника «Альманах днешньої подкарпатської русинської літератури» за 2022 рік.